1 листопада в Миронівському інституті пшениці відбувся спільний трудовий захід. На честь 100-річчя Національної академії аграрних наук та 50-річчя діяльності Миронівського інституту пшениці, який був створений 1968 році на базі Миронівської селекційної станції, закладено алею з плодових дерев. Наукові співробітники всіх відділів і лабораторій на чолі з директором інституту Олександром Демидовим висадили 50 яблунь різних сортів. Колектив інституту дружно працював над закладанням алеї, і кожний відчув свою причетність до цих знакових дат, адже такі визначні історичні події відбуваються нечасто. Ця алея, як і пам'ятники та меморіальні дошки засновникам станції і інституту Соломону Франкфурту і Василю Ремеслу, стане наступною знаковою віхою в історії нашої установи та цікавою пам'яткою інституту. Побажаємо молодим деревцям перетворитися на красуні яблуні. Сподіваємось, що у найближчому майбутньому і працівники, і гості інституту із вдячністю пригощатимуться дарами цієї історичної алеї.